Народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття» також долучилися до вітань з Днем знань. Наші діточки вчитимуть уже зовсім нову світову історію. В інших шкільних підручниках розповідатимуть про героїчний супротив українського народу та подвиги наших захисників. Та й взагалі, сьогодні наше нове покоління є головною надією України. Їм випадає історична можливість виправити помилки попередніх поколінь та стати частинкою формування потужної європейської країни. Незважаючи на усе, освітній процес розпочинається вчасно. Він не буде простим для всіх його учасників, але на фініші зустрінемо цвіт нації, сповнений знань, самоусвідомлення та бажання змінювати свою країну на краще. Сьогодні серця батьків наповнені різними почуттями. Відчуття радості супроводжують і переживання за своїх діточок. Паскудна війна змінює не лише формат навчання, а й шкільні традиції. Багато дітлахів сьогодні підуть до навчання не в рідному місті, не в своїй країні, однак з чітким усвідомленням – ми – українці. Незважаючи на всі обставини, сьогодні важливий день для всіх учнів та освітян. Нехай перший дзвоник лунає всією Україною, а наші прекрасні діточки вчаться на радість батькам. Такими словами привітали з Днем знань учнів та вчителів народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття».